Роботи світових геніїв Пабло Пікассо, Альбрехта Дюрера, Сальвадора Далі, Марка Шагала, Жоана Міро, Енді Уорхола та інших цими днями можна побачити у Києві. У галереї Golden Section відкрилась аукціонна виставка Editions, тобто видання, на якій представлені принти, літографії, гравюри, офорти та плакати, створені знаменитими художниками. Здесь на выставке примерно половина европейских авторов и половина украинских. К примеру, вот если говорить о украинских авторов, из самых знаковых там, работает Тиберия Сильваши, это художник, который работает с цветом, с его сочетанием, колористикой. И вот здесь как раз работа очень знаковая, его литография, которых у него в принципе немного. Цікаво, що перед тим, як потрапити до України, виставка Editions експонувалася у провідних галереях світу – в Нью-Йорку, Амстердамі, Берліні, Лондоні, Парижі та в інших містах. Из европейских авторов можно выделить автопортрет Марка Шагала. Он просто интересен тем, что его автопортреты вполне даже очень узнаваемы, хотя он абсолютно в сюрреалистической манере выполнен. Більшість вітчизняних та зарубіжних робіт на виставці мають автографи іменитих художників. Наприклад, ми бачимо тут один із лімітованих прижиттєвих принтів, створених королем поп-арту Енді Уорхолом, всесвітньо відомим американцем, який за однією з версій мав українські корені. Картина була присвячена Мерлін Монро і підписана самим Енді. Всі бажаючі можуть купити ці витвори мистецтва, хоча вартість доступна далеко не кожному українцю. Початкова ціна лотів аукціону сильно варіюється – від сотень до десятків тисяч доларів. Вкладати гроші в мистецтво – це, мабуть, не гірше, ніж вкладати в якісь акції. Мистецтво, воно безсмертне. Найбільше запам'яталась маленька гравюра Альбрехта Дюрера «Селянка». Вражає дійсно. От, і ми бачимо її обличчя, вони зовсім не схожі на наші сучасні, тим, що в їх великі, скажімо так, риси, великі носи, великі губи. Тут такі цікаві роботи, наприклад, там є бізнес-мама. Я коли її побачила, зрозуміла, що це художник її відтворив якісь 90-ті роки, тому що вона одягнена була в такий костюм в полосочку, да, який для тієї доби був характерним дійсно там 87-го року робота. Якщо мені подобається робота, це принцип номер один, от, чи я б так могла б вдома так, таку мати роботу. Мені дуже багато б хотіло і ось цю, і ось цю. Побачити гравюри та принти іменитих художників на власні очі можна у галереї Golden Section на Первомайській 4 до 29 вересня. Вхід безкоштовний для всіх.